цього року натхненний провісник Олімпіади. Завдяки бажанню бути частиною великого свята, показати всю його суть, дух і важливість для нашої країни та її народу. Вже незабаром ми разом візьмемо участь у змаганнях, а ще побачимо, відчуємо, відзначимо і привітаємо найкращих. І з тим самим настроєм, з яким я зараз вітаю всіх у колі спорту, мріючи про олімпійське завтра та згадуючи про фінали важливих подій цього літа. Англія проти Іспанії. Другий поспіль – фінал Чемпіонату Європи для команди із батьківщини футболу, яка протистояла неодноразовим володарям трофею головного турніру континенту. Українська збірна була у Німеччині серед тих, хто завершив змагання найраніше, але зуміла потішити нас перемогою в одному із матчів. Про абсолютного переможця Євро – далі. Українські тенісні успіхи і цього року значно переважають футбольні. На Вімблдоні маємо учасницю чвертьфіналу особистого турніру. Еліна Світоліна підтвердила свій рівень та теперішній клас. Загалом українкам вдалося переписати історію, але поки що без насправді видатних здобутків. Символічно, що слова «дебют» і «прем'єра» за своїм походженням представляють французьку мову. Говорити про нове у програмі Олімпіади у Парижі буде природно. А ще цікаво і відповідально, бо у новому візьмуть участь українці. Поодинці і разом. В українському інфопросторі скандалом може стати навіть те, що потенціалу скандалу немає. Але якщо є проблема, то це вже прямий шлях до збурення фактів і думок. Формування олімпійської футбольної збірної відбувалося в атмосфері захвату та недовіри. Як одночасно можливі такі емоції на тлі історичної події і досі не зрозуміло. Адже українські футболісти – абсолютні олімпійські дебютанти. Четверте місце українських баскетболісток в «Атланті-96», де також виступили, щоправда, не дуже вдало, жіноча волейбольна збірна та чоловіча команда з водного поло. І, звісно, незабутній бронзовий успіх збірної українських гандболісток в Афінах у 2004 році. Це, власне, всі олімпійські виступи незалежної України в ігрових видах спорту. Париж відкриває нову можливість. На ігри їдуть футболісти. Треба розуміти те, що це перша Україна, як футбольна команда, бере участь на Олімпійських іграх. І це дуже важливо для нас, як для країни в даному становищі. Тому я вважаю, що і для мене честь
бути, по-перше, зараз викликаним. Це, я думаю, мрія кожного українця, як футболіста, хлопчика. А виклик в будь-яку українську збірну – це завжди приємно, це честь, це гордість представляти. Ти розумієш, що ти представляєш свою країну, не тільки команду, а країну. Поведе за собою олімпійську команду Руслан Ротань, який на чолі ще молодіжної збірної, власне, і виборов цю ліцензію на континентальному турнірі. Але головний тренер відмовляється від суто персональних досягнень і визнань. Для мене це звичайний турнір. Я рахую, що це, перш за все, для країни. Це для країни дуже важливо, тому це не може бути якоїсь мови про свої якісь амбіції. Немає ніяких амбіцій, є тільки дуже велике бажання представляти свою країну і щоб наші гравці там зростали, показували нашу країну. І це було престижем для нашої країни. Напередодні виступу на іграх розмов та рішень щодо складу, який відправиться на Олімпіаду, було аж занадто. Кілька клубів відмовились відпускати гравців до цієї збірної. Серед тих, хто так вирішив, зокрема англійські. Щиро кажучи, вони мали на це право, адже олімпійський турнір не входить до графіку змагань Міжнародної федерації футболу. Але Руслан Ротань зміг створити колектив з футболістів, які, попри усі пригоди, інтриги та рішення, стали гравцями збірної України. Це переконливо показали результати престижного молодіжного турніру у французькому Тулоні, де українці перемогли. Ці змагання стали одним з етапів підготовки команди Ротаня до Олімпіади. Там головний тренер вбачає ще одну важливу місію. Україну потрібно показувати миру, Україну потрібно, скажімо так, давати, показувати, що в нас є футбол і що ми хочемо миру, і ми хочемо, щоб ця війна вже нарешті закінчилася, щоб це всі побачили. Якщо ми будемо перемагати і показувати свою грою, то якусь часточку ми та й внесемо. Вірить в успіх олімпійської команди і досвідчений український тренер Сергій Ковалець, який вважає, що цей виступ – результат попри все, а не завдяки. Молодіжка під керівництвом Руслана Ротаня вийшла на Олімпіаду вперше. Це дуже важливо для нашої країни в цей час, під час війни з Росією. Всі бачать, що ми боремося, ми розвиваємося навіть в цій ситуації. Футбольний турнір Олімпіади тривалий, тому його початок запланований до офіційного відкриття ігор у Парижі. Груповий етап українська збірна відіграє у Сент-Етьєні та Ліоні. На стадіоні цього міста відбудеться стартовий поєдинок синьо-жовтих проти Іраку 24 липня. Український бокс – носій золотих олімпійських традицій. Колиска видатних чемпіонів, прозарів та, головне, великих майстрів. У Парижі Україну представлять три боксери. Ексклюзивне інтерв'ю одного із них, срібного медаліста ігор у Токіо Олександра Хижняка, можна знайти у попередніх випусках проєкту «Авеню Олімпік». На паризькому рингу боксуватиме і 20-річний Айдар Абдураїмов, дебютант Олімпіади. Я йду все своє життя до Олімпійських ігор. Я ще коли боксував в дитинстві, це була моя мрія. Десь в 12 років я мріяв олімпійським чемпіоном стати. Дивився на Олександра Усика, Василія Ломаченко, як вони боксували. Мені це дуже подобалося. Я завдяки їм мотивувався ще сильніше і йшов до своєї мети все ближче, ближче і ближче. В Парижі я ніколи не бував. Мені казали, що це гарне місце, там є на що подивитися, але ми їдемо туди не гуляти, а завойовувати золоту медаль. Я дуже хочу золоту медаль. Для мене це буде для моєї сім'ї, для всіх моїх товаришей, для моїх тренерів, для нашої країни. Це буде дуже гарна новина, якщо я візьму золото Олімпійських ігор. Є непоганий боксер з Узбекистану, з Казахстану і з США. Я хотів би з кимось з них пробоксувати і показати гарний бокс. Я думаю, що вони всі дивилися, як я боксував, і вже як мінімум на мене будуть налаштовуватись, а не просто аби як. Треба вірити в себе, тренуватися, мотивуватися, слухатись тренерів. І я думаю, що все буде добре, як ми хочемо. Завжди, коли
тренер зі мною. В мене є гарні підсказки. Завдяки підсказкам в мене ще класніше виглядає мій поєдинок. Тому тренер – це 50% мого поєдинку. Якщо не буде тренера, буде трохи складніше боксувати. Хвилювання завжди є перед кожним поєдинком. Коли поєдинки підходять до півфіналу, фіналу, ще сильніше трохи починається хвилювання. Але якщо ти віриш у Бога, віриш в себе, то воно все виходить так, як ти хочеш. Мені дуже подобається, я боксував Рой Джонс, мені його стиль подобається. І ще подобається, як Мухаммед Алі передвигався на ногах, він дуже швидкий був. І дуже гарно в нього працювала голова в бою. Треба не зупинятися на достигнутому і йти ще далі, ще краще тренуватися і завойовувати золоту медаль Олімпійських ігор. Одна українська олімпійська прем'єра – майбутній виступ боксера суперважкового вага Дмитра Ловчинського. Уся сміливість і впевненість дебютанта вже на початку цього щирого інтерв'ю. Тільки на Авеню Олімпік. Медаль – це перемогти і привезти додому золоту медаль. Це мрія кожного спортсмена, це весь мій шлях з 5 років. Це всі мої зусилля і це для мене… Це моя мрія. Підтримка моїх батьків, моєї сестри, тренерів, людей, які мені допомагають, друзів, колег, кожної людини, яка докладає якісь зусилля. Все для мене дуже важливо. Всі поєдинки були тяжкі, до всіх серйозно налаштовувався. Перший поєдинок я вийшов проти нігерійця і нам перший раунд не віддали. І на початку другого раунду нам зняли очко, і я після цього не здавався і змагався до останньої секунди. І нам вдалося виграти другий бій. Я боксував з хорватом, дуже досвідчений боксер. Я йому програв в Італії, але взяв реванш. Впевнено, переконливо виграв і десь всередині третього раунду він розсік мене головою. Січка була дуже складна. Слава Богу, в нас дуже досвідчений лікар, він робив все, що міг. Мене зашили, зробили сильну перев'язку на голові. Була дуже складна ніч, тяжко було спати, боліло. І було дуже сильне переживання, що із-за розсічення можуть зняти поєдинок і я не здобуду ліцензію. Слава Богу, що все склалося, розсічення не відкрилося. Ми достойно показали свій бокс. Емоції були дуже хороші, аж захотілося заплакати. Всі радувались за мене. Мене по сей день поздоровляють люди. І до цих пір я повністю ще не усвідомлював, що я їду на Олімпійські ігри в Париж. Дебют – це і про один із надсучасних видів спорту – брейкінг. У Парижі він стартує вперше в історії Олімпіад і одразу за участі 3 представників України. У змаганнях зі спортивного акробатичного танцю виступатимуть Анна Пономаренко, Катерина Павленко і Олег Кузнєцов. Щодо боротьби, олімпійська історія якої – це кілька тисячоліть, то українських майстрів та майстринь у Парижі буде 9. Справедливий процес розподілу ліцензій. Відмова чи самоусунення так званих нейтральних атлетів, які по суті є громадянами країни-терористки, стали чинниками для збільшення українського представництва на іграх у Парижі. Завдяки перерозподілу ліцензій Україна отримала ще 5 місць на іграх. Усі у вільній боротьбі. 3 у чоловіків та 2 у жінок. Таким чином, жіноча збірна буде представлена в 4 вагових категоріях. А захищати синьо-жовті кольори будуть Ірина Коляденко, Оксана Лівач, Аліна Грушина-Акобія та Тетяна.
Тетяна Сова-Ріжко. Усі борчині досвідчені, мають вагомі успіхи на змаганнях високого рівня. Серед чоловіків вільну боротьбу представлятимуть Василь Михайлов, Муразім Чадлідзе та Олександр Хоцянівський. Греко-римська боротьба залишилася без додаткових квот, тому у Парижі змагатимуться чемпіон попередньої олімпіади в Токіо Жан Беленюк та срібний призер тих ігор Перевіз Насібов. Дуже добре, що Росія самоусунулася. Там, здається, один такий представник намагається поїхати. Не знаю, як вийде в нього чи не вийде. Тим не менш, я думаю, що це максимум з того, що ми могли витиснути з цієї ситуації. На жаль, на греко-римську боротьбу не додалось ще ліцензії, і ми маємо двох учасників. В принципі, це ті два лідера, на яких ми і розраховували, а вже ж ми могли і ще дві ліцензії завоювати, і добрати ще дві ліцензії. Але, на жаль, хлопці десь не впорались з поставленою перед ними ціллю. Будемо сподіватися, що в наступному олімпійському циклі оправдають ті сподівання, які на них поклали ми. Єдиний український чемпіон ігор у Токіо Жан Беленюк уже на фінішній прямій у підготовці до своєї третьої олімпіади. Акценти цілком зрозумілі. Треба вміти концентрувати свою енергію на головній меті. Ось. Поменше відволікатися, ось, і робити необхідну роботу, яку дає тренер технічно, фізично, функціонально, для того, щоб все те навантаження, яке буде на Олімпійських іграх, можна було витримати, тіло було готове. Дуже конкурентна вагова категорія, тому налаштовуємося абсолютно на кожного, тому що Олімпійські ігри – це дуже відповідальний старт, і, звісно, будемо робити все для того, щоб всіх знати, до всіх готуватися і бути готовим з усіма боротися і перемагати. Тонкощі тренувань заключного етапу підготовки перед офіційним стартом у Парижі пояснив головний тренер збірної Володимир Шацьких. Пройшли і міжнародний збір килимовий, і збір в умовах середньогір'я. Тобто основне базове навантаження вони вже отримали, і зараз ми їх, так би мовити, виводимо з навантаження, тобто підводимо вже під змагання. Сьогодні вони відборяться контрольні сутички, і будемо ще знижати навантаження, тобто щоб вони свіжі були і з бажанням боротися і перемагати, поїхали на Олімпійські ігри. Володимир Шацьких глибоко та чітко розуміє дії та відповідальність і атлета, і тренера. Коли ти спортсмен, ти сам вирішуєш всі питання, а тут ти тільки можеш спостерігати з секундантського кута і щось там підказувати. Тому трохи це важче бути тренером, ніж спортсменом. Важливий етап особистого життя допомагає підійти до ігор у чудовій психологічній формі Перевізу Насібову, який, як завжди, ставить перед собою максимальні завдання. Налаштовуємо дуже гарно. Буду чекати від себе медаль найкращого гатунку. Тренувальний збір проходить дуже добре під чутким руководством наших тренерів. Тому сподіваюся, що все буде добре. Звичайно, да, дуже тяжкий груз, тому що це Олімпійські ігри, вони дуже велика відповідальність. Стараюсь менше думати об этом, тому просто насолоджуюсь своїм тренувальним збіром і насолоджуюсь своїм життям, проводжу время зі своїм новорожденим сином. Тому не так багато думаю о Парижі, тому я вийду і зроблю все важливе, щоб виграти ці Олімпійські ігри. І, звісно, спортсмени пам'ятають і про головну мотивацію на Олімпійських іграх, і про тих, хто створює можливості змагатися. Збройні сили України, рідні та близькі, які вболівають. Ось. І держава, якій треба перемоги на усіх фронтах. Олімпійський час спортивної боротьби у Парижі з 5 по 11 серпня. Фаворитів серед українців чимало, тож змагання будуть у центрі нашої уваги. Олімпійська столиця – це дуже часто і столиця держави. Ще частіше – просто велике місто зі своїм ритмом і стилем. Париж у цьому розумінні – ідеальний приклад. Великий, величний, історичний, неповторний, центральний і затишний, розкішний і простий, оригінальний і зрозумілий. Але усе, що він приготував до Олімпіади, буде тільки на найвищому рівні. Не нижче за Ейфелеву вежу. Це залізний факт.
залізна дама по олімпійському вбрана. Мінімалістично, традиційно, зрозуміло. Красу та велич підкреслено правильно. Дивіться і не забувайте, що ви у столиці світу та світового спорту. Парижани живуть із цим уже кілька років. На диво, це багатьом із них навіть подобається. Не завадило і бурхливе політичне життя. Вибори до парламенту розставили нові акценти, але головним залишився олімпійський. Цей літній час належить іграм ще й паралімпійським, які відбуватимуться у другій половині серпня. Спеку до Парижу не запрошували. Вона трошки образилась і завітає напередодні старту Олімпіади ненадовго. 26 липня у день церемонії відкриття буде дуже приємно. Не вище 25 градусів у повітрі паризького тепла і гостинності. Кожна Олімпіада по собі це найкрутіше дійство, що може бути в спорті, в світі. У кожної Олімпіади своє відкриття. Зараз на човнах це вже перший раз, коли ми будемо по сені плити. Це реально вже, я розумію, буде круто. Українська та ще 204 делегації пройдуть річкою Сеною на більш ніж 80 човнах. Церемонія рухатиметься від мосту до мосту. 6 кілометрів набережних Парижу стануть місцями для глядачів. Під час заходу сонця та вже у місячному сяйві грандіозне відкриття Олімпіади триватиме загалом майже 4 години. Попереду ще одна репетиція. Про інші згадав один із організаторів дійства. Із кожним тестом ми значно точніше дотримуємося хронометражу. Півроку тому відставали на 10 хвилин, а тепер дуже близькі до наших цілей, майже до секунди. Тому це дуже приємно. У день церемонії буде багато атлетів та делегацій на човнах у формі та з прапорами. І це у цілому все. Ми не розглядаємо можливості глибокої модифікації човнів. Ми хочемо, щоб вони мали той вигляд, який мають тут зазвичай. Але навколо них буде багато інших деталей і подій, які зараз ви можете лише уявити. Організатори – люди творчі, але ставляться до роботи дуже відповідально. Існує план швидкого перенесення церемонії на арену Stade de France, якщо безпека учасників та глядачів опиниться під загрозою. Звісно, цього ніхто не бажає, але знаменитий стадіон буде готовий терміново прийняти ще одну подію, як готовий до змагань легкоатлетів. Тести це підтвердили. Щиро кажучи, доріжки чудові. Я відчував, що просто лечу, навіть незважаючи на те, що почав серію забігів невдало. Мені вдавалося значно поліпшити результат. На жаль, я не зміг перевершити особистий рекорд, але все одно це чудовий досвід виступити тут. Покриття дозволяє розгортати крила. Покриття, гордість Stade de France і нове слово в олімпійській історії. Ще ніколи воно не було такого кольору, а ще матеріал створили згідно потреб сучасних атлетів, щоб забезпечити комфорт і сприяти розкриттю таланту. Українська легкоатлетична команда найчисельніша у складі делегації, тож серпневі дні принесуть нам багато надії та переживань. В олімпійському намисті арен та місць проведення змагань ще багато справжніх перлин. Новозбудованих і таких, яким надали нові ролі. Надсучасний центр водних видів – найбільша у Європі крита арена для змагань із плавання, а ще блискуча реалізація ідеї, в якій стадіонами стали визначні пам'ятки Парижу. Марсове поле, площа Згоди, великий палац і простір біля Ейфелевої вежі. Як ви бачите, наші знакові місця оживають. Ми встановили понад 60 тисяч тимчасових сидінь для глядачів у центрі Парижа. Це навіть більш приголомшливо, ніж ми могли собі уявити. І у нас є одне послання до світу. Готуйтеся до ігор, не подібних до жодних інших. Париж 2024 увійде в історію. Речниця оргкомітету ігор має рацію. Так само, як і ігри, які Париж провів 100 років тому, ці стануть історичними. У часи жорстокої війни у центрі Європи мрій про мир і не лише під час Олімпіади бажання зробити все якнайкраще і перевернути цей шалений світ із голови на ноги. І навіть довести, що у водах сучасної міської річки можна безпечно плавати і проводити олімпійські змагання, як це відчайдушно сміливо зробила чинна міністерка спорту Франції Амелі Удеа Кастера.
яка днями підкорювала хвилі Сени. Париж надихає. Олімпіада відкриває небачені можливості. І вони це незабаром доведуть. Прем'єрний день цієї програми – 15 липня. Напередодні один із головних символів ігор у Парижі – олімпійський вогонь – осяяв своїм теплим світлом столицю Франції. Бо національне свято – День взяття Бастилії – дуже значний аргумент для візиту. Але вогонь обожнює подорожі, тож зупинятись поки не збирається. Липня. Дата, день, момент і початок. Тоді офіційно стартують ігри у Парижі. Тоді авеню Олімпік нашого кола спорту стане частиною міста, місць і подій. Тоді я привітаю вас із Парижа, із грандіозної спортивної і телевізійної арени, де розкриваються таланти і розквітнуть успіхи. Будемо разом, як завжди, для наших перемог у Парижі і на авеню Олімпік.